і навіки вічні. Вшанувати загиблих бійців російсько-української війни прийшли їхні батьки та родичі, добровольці, ветерани російсько-української війни, волонтери, нацгвардійці, військовослужбовці Тернопільської 44-ї артилерійської бригади, духовенство, керівництво області та міста. Священники відправили молебень. Хай з Богом спочивають ті, хто поклали життя. Хай Господь благословляє тих живих батькам, яких не утішити вже нічим. Їм тільки кріпості і бачення того, що їхні діти зробили цей подвиг не намарно. Загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання. Від родин загиблих виступила мати Олександра Орляка Олександра Орляк. Її син загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого. Жоден з очільників нашої держави навіть уявити не може, з якими відчуттями живуть кожного дня ті родини, які в цій війні втратили найдорожче. На мітинг реквієм прийшов тернополянин Володимир Коваль. Він був рядовим у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Воював разом із Олександром Орляком. Сьогодні чоловіку вручили грамоту від обласної ради та грошову премію – 2 тисячі гривень. Прийшов сьогодні побажати побратимів, по-перше, це раз. А по-друге, віддати останню як-то шану своїм побратимам, з якими я служив, які вернулися, і які, на жаль, не вернулися. Дружині загиблого Федора Лопацького Ларисі Лопацькій сьогодні виплатили грошову допомогу від міськради – 3 тисячі гривень. Жінка згадує про чоловіка, який загинув під Дебальцевим 25 січня 2015 року. Не тільки для моїх дітей, а для багатьох українських дітей, для всіх. І не тільки мій чоловік, вони всі хлопці лишаються великим прикладом того і мужності, героїзму. На нас лежить так само важкий тягар донести все нашим дітям, онукам, що ця земля повинна бути нашою на всі роки. Учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятної стели «Загинули за волю України». Прийшла покласти квіти й тернопільська волонтерка Христина Фаціца. У нас війна продовжується. Це не АТО і не ООС. І сьогодні ранок свідчення того, в нас летить важка артилерія російського окупанта. А на території України спокійно, мирно, і всі забули, що вже війна насправді. Люди, схаменіться. Подумайте про те, що навколо вас є люди, в яких бій від того, що вони втратили рідних на війні. І подумайте про те, що насправді війна не закінчилася, і вона не дуже далеко від вас. Від Тернополя це 1100 кілометрів, це абсолютно недалеко. І якщо ми не стримаємо ворога разом всі, він може бути за добу тут. Меморіальну стелу «Загинули за волю України» в Тернополі відкрили 3 вересня 2019 року. На трьох мармурових плитах стели викорбовані 105 прізвищ загиблих бійців російсько-української війни з Тернопільської області. Автор проєкту – український архітектор Данило Чепіль. На роботи з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень, повідомив директор Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку Микола Лесів. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.